Зламаний ніс, кількамісячна реабілітація та врешті-решт косметичний дефект на обличчі на все життя. Таку ціну заплатив журналіст Топкору Павло Янсен за розслідування про незаконний видобуток піску на Київщині у селі Шпитьки. Що він діяли? Журналіст набігло! Да, пожалуйста, и скорую вызовите. Хворий звернувся в лор-відділення в середньому ступені тяжкості зі скаргами на біль носа, виділення крові з носа, набряк носа. Дані скарги з'явилися після побиття. Проведено рентгенівський знімок кісток носа, виявлено перелом кісток носа. Побиття Павло отримав від піщаного браконьєра Ігоря Чупринського, якому дуже не сподобалось зацікавлені журналістів його нелегальним, але надприбутковим бізнесом. На інцидент одразу відреагувала прокуратура Київської області, невідкладно зареєструвавши кримінальне провадження, погроза або насильство щодо журналіста. Більше року по справі тривають суди, та сторона обвинувачення будь-яким чином намагається затягнути процес та уникнути відповідальності. Може бути, вони поняли, що суддя не йде у них на поводу, і почали недавно третє засідання просто тягнути. Засипають суд клопотаннями, пачками, якісь документи з'являються нові, яких навіть слідство не знало. І в останній момент, коли вони, мабуть, поняли, що вже тягнути нікак, то просто адвокат не приїхав. Сподівання на швидке вирішення питання у Чупринського не безпідставні. Маючи дружину Євгенію, яка працює у Генеральній прокуратурі, він, схоже, почувається безпечно, а вона тим часом тисне на правоохоронні органи, використовуючи службове становище та неабиякий досвід роботи в органах прокуратури. Перед останнім засіданням з'явився якийсь документ, який прокурор підтвердила, що це тайна слідства. І те, що з'явився це в защиті, то вона чітко пояснила, що це тайна слідства. Ніхто не знав об этом. І, значить, это жена Чупринського помогла добити этот документ. Захисник Ігоря Чупринського зачіпляється за будь-яку можливість, щоб пом'якшити покарання для свого підзахисного. І навіть намагається довести, начебто Янсен на момент побиття був стажером, а не журналістом. Та потерпілий надав докази про зворотні. Крім того, у залі суду це підтвердив колега Сергій Медяник, який був поряд з Павлом у той день. Во-первых, мы были в футболках, то есть это было мне очень видно, как минимум принадлежность какой-либо организации. Далее у нас были удостоверения, которые мы предъявили. Далее с нами был оператор с видеокамеры. Далее у нас был микрофон с лейбой, на котором было написано «Стоп-коррупция». То есть сомнения о том, что это журналиста не было? Ну, не должно было возникнуть? Абсолютно не было. За історію існування проєкту, це не перший випадок нападу на наших журналістів. Розплатою за викриття гучних прізвищ та втручання у нелегальний, але вкрай прибутковий бізнес часто стають рубці, шрами та постійні погрози. Проте ми завжди приділяємо особливу увагу тому, щоб зловмисники понесли відповідальність за вчинені дії. Та активно слідкуємо за перебігом подій у подібних справах, про що розповімо вже у наступних випусках.